У Чернівцях з'явився новий мурал. Насолодитися мистецьким витвором туристи та містяни зможуть на вулиці Богдана Хмельницького. Над створенням стінопису впродовж 3 тижнів працював Олег Любківський. Який символ нашого міста зобразив художник, дізнаєтесь вже за мить. Перший стінопис на вулиці Хмельницького Олег Любківський намалював у 2015-му. Цьогоріч активістка Лідія Анциперова запропонувала художнику доповнити малюнок ще одним витвором мистецтва. І ми дуже сподіваємося, що цей стінопис буде в подальшому такою новою або ще одною перлинкою нашого міста. У запропоновану назву «Черновіць» Олег Любківський додав деталь, що стала символічною. Так, замість однієї з букв напису художник вирішив зобразити манекен. Каже, зробив це неспроста. Насправді було дуже багато шевських майстерень, взуттєвих майстерів, які шили взуття, тому що не було секонд-хендів, не було брендових магазинів, треба було людям щось вдягатися. Ну і ще навіть в радянський час оці ательє мод були майже на кожному кроці, як тепер аптеки. Мурал тішитимуть туристів та чернівчан на вулиці Богдана Хмельницького, 68, що поруч із департаментом містобудування. Малюнок символізує не лише минуле буковинців, він пов'язаний ще з їхнім сьогоденням, розповідає художник. То я вважаю, що це символ всіх поколінь чернівчан, це оцей манекен, бажання бути вишуканим. Стінопис буде прикрашати вхід до культурно-мистецького інформаційно-туристичного центру «Черновіць». В нашому місті його відкриття відбудеться уже наступного тижня. Анастасія Солтисяк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.